Всім привіт! В цьому відео поділюся з вами дуже простим рецептом смачного десерту без випікання. А готувати ми його будемо зі звичайного печива та йогурту. Все надзвичайно просто та не займає багато часу. Тут впорається хто завгодно, а результат однозначно вас порадує. Готуємо. Для початку приготуємо так званий крем. Для цього в чашу блендера або в глибоку тарілку викладаємо упаковку 180 або 200 г кисломолочного сиру. Жирність будь-яка. Я взяла 5%. Також нам знадобиться малина або полуниця 150 г. У мене була заморожена, адже зараз не сезон, але влітку беріть свіжі ягоди. Додаємо малину в чашу до сиру. Сюди ж викладаємо 2 банки, це 500 г натурального йогурту без добавок. Саме для цього рецепту краще взяти йогурт турецький 8% або грецький, він жирніший і густіший. А взагалі замість йогурту ви можете використати сметану 15 чи 20% жирності. І тепер перебиваємо все занурюючим або можна стаціонарним блендером до однорідної кремової консистенції. Ягоди зараз пустять сік і сам крем на цьому етапі вийде рідкий, але це нормально. Після стабілізації в холодильнику він загустіє. І так як йогурт не солодкий, та й сама малина кисла, то я додаю сюди ще 100 г цукрової пудри. Для аромату можна додати ще дрібку ваніліну. Цукор не раджу додавати, інакше він зробить крем ще рідшим і будуть відчуватись його крупинки в готовому десерті. Для прихильників правильного харчування можна взагалі не підсолоджувати нічим, якщо любите натуральний смак, але тоді краще обирати солодкі ягоди. Перемішуємо все до поєднання. Як я вже казала, крем виходить рідкий і це нормально. Щодо печива, нам його знадобиться 2 упаковки по 150 г. Я взяла ось таке затяжне печиво, але також можна взяти бісквітне печиво, солодкі крекери або шоколадне. Далі беремо будь-яку форму чи контейнер квадратної або прямокутної форми. Моя форма 23 на 23 см. Звичайно, вона може бути меншою, тоді десерт буде вищим. Першим шаром виливаємо на дно форми невелику кількість крему і рівномірно розподіляємо його по всій поверхні. Тепер в рядочок викладаємо печиво, заповнюючи всю форму. Якщо по краям ціле печиво не вміщається, розділяйте його. І далі наступним шаром знову виливаємо невелику кількість крему та рівномірно його розподіляємо. Саме печиво тут не потребує додаткового просочення в молоці чи, наприклад, в каві. Достатньо самого крему та соку з ягід, який печиво вбере в себе і тим самим буде м'яким та ніжним. Наступний шар печива можна викладати так само, як і попередній, або навпаки в шахматному порядку, щоб шари виходили рівними та сам десерт був стабільнішим. Робимо так до закінчення крему та печива. У мене вистачило печива на 5 шарів. Верхнім шаром можна залишити крем і потім якось прикрасити, наприклад, тими ж ягодами або тертим шоколадом. Я сьогодні вирішила не заморочуватись і викладаю верхнім шаром печиво. Тепер необхідно дати йому час для стабілізації, щоб крем загустів, а печиво стало м'яким. Тому накриваємо зверху плівкою чи кришкою, якщо використовували контейнер, та прибираємо в холодильник на 2-4 години. В результаті отримуємо неймовірно ніжний десерт з малиновою ноткою. Він досить незвичний, але при цьому дуже смачний. І саме головне, що на його приготування ми витратили не так багато часу та зусиль. Впевнена, що вам сподобається такий варіант десерту і ви приготуєте його при нагоді. А я з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Ну і не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!